Вартість і зручний доїзд. На цих два фактори звертають увагу люди з дітьми, плануючи відпочинок за кордоном, розповідає власниця однієї з туристичних агенцій Тернополя Галина Прут. За її словами, вартість мандрівки у порівнянні з цінами минулого сезону зросли на 20%. Лідером з продажів залишається Болгарія. А у нас є власні чартери з Тернополя, ми їздимо з щосереди та щосуботи. Далі другий напрямок, я б сказала, це все ж таки Європа. Такі країни, як Греція, Албанія, Чорногорія, Іспанія також. Ну і країни масового напрямку під авіаперельоти – це Туреччина та Єгипет. Для прикладу, відпочинок у Болгарії на тиждень на двох обійдеться в межах там 20 тисяч гривень. А якщо брати там материкову Європу, це орієнтуватися від 30-35 і далі. Авіаперельоти будуть трішки дорожчими, тобто від 40 тисяч гривень на двох, і все залежить від рівня та якості готелю. І якщо порівняти попередніх два сезони, я так скажу, хоча, то, звичайно, цього року більше значно запитів та туристів, які планують відпочити. Оздоровити дитину можна і на Тернопільщині. Як і торік, в області працюватимуть три дитячі літні табори, розповів начальник обласного управління молоді і спорту Андрій Човган. За його словами, заплановано 7 оздоровчих змін. З 5 червня деякі табори почнуть приймати дітей. Цього року плануємо оздоровити 660 дітей. Це тільки за кошти обласного бюджету. Також є громади, які зі своєї сторони виділяють кошти на оздоровлення. Є ті, які не виділяють, на жаль. Пріоритетно це діти тих, чиї батьки мають статус учасників бойових дій, діти-сироти та інші соціальні категорії, внутрішньо переміщені особи тощо. 10 мільйонів виділено на оздоровлення цього року. Це більше, ніж попереднього, але в зв'язку з тим, що ціни ростуть, дітей оздоровиться трошки менше. У Тернополі працюватимуть 4 табори денного перебування. Так вирішили під час засідання виконавчого комітету міськради, розповіла заступниця начальниці міського управління освіти Ірина Сум. Крім того, каже жінка, будуть діяти мовні табори. Кілька років поспіль вони організовують відпочинок для наших дітей. У цих школах буде функціонувати по 2 табірні зміни. Перша табірна зміна з 3 червня по 14 червня і, відповідно, наступна табірна зміна з 17 червня по 28 червня. Режим роботи даного табору він буде тривати з 9 до 17 години або ж у окремих закладах з 9 до 16 години. Перебування дітей у цьому таборі відбувається за батьківські кошти. Окрім того, відповідно до програми «Освіта» на 24-26 роки з місцевого бюджету на оздоровлення дітей пільгових категорій виділено 1 200 000 гривень. Проведені відповідні тендерні закупівлі і 119 дітей пільгових категорій, зокрема з категорії «Діти-сироти», «Діти позбавлені батьківського піклування», «Діти, батьки яких загинули у війні або ж беруть безпосередню участь у війні, матимуть можливість оздоровлюватися у дитячому таборі «Лісовий» села Скоморохи. За словами Ірини Сум, торік табори денного перебування під час літніх канікул відвідали більше 1000 дітей тернопільської громади. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.